Пока в Запорожье пытаются определить исправность счетчиков жителей частного сектора, в НКРЕ решали, какой прибор учета лучше – в каждой квартире или один на весь дом. Министр социальной политики Украины и глава комиссии, которая регулирует коммунальные тарифы, так и не пришли к единому мнению. Во время общения с журналистами должностные лица на один и тот же вопрос дали два противоположных ответа. Вместо того, чтобы выполнять закон, наши газопостачальні організації, спираючись на постанову НКРЕ, яка не є законом і не може бути вищим законом, замість того, щоб встановлювати лічильники на кожне домогосподарство, бо це дорого, вирішили обійтись ось такими речами. Це неправильно. Закон повинен бути один для всіх. І тому, якщо в законі прописана норма, її повинні дотримуватися. Тим більше, що ви абсолютно правильно сказали, що вартість установки лічильника закладається в тариф на газ. І уряд буде в цьому відношенні займати принципову позицію. Якщо вам хтось сказав, що в тарифах передбачено для всіх абонентів індивідуальний прилад обліку, це не є правдою. Комісія не має можливості профінансувати індивідуальні лічильники для всіх і, в принципі, не вважаємо до кінця це найбільш доцільним заходом на сьогодні. Ми пішли шляхом будинкових, які майже в 10 разів дешевше, значно швидше можна зробити і вирішують питання обліку. Питання, коли це плита газова колонка, доцільно встановити індивідуальний. Для всіх, хто має плиту газову і колонку, ми дійсно передбачили індивідуальний. Для плити газової передбачені загальнобудинкові. Напомним, с 2018 года поставляться газ будет только тем потребителям, у которых есть прибор учета. Жители запорожских многоэтажек часто отказываются от установки общедомовых счетчиков, требуя от Запорожгаза индивидуальные газовые счетчики.